Я думаю, що святкування на вулиці, коли люди виходять на вулиці, спілкуються. І це, в принципі, те, що є європейським містом, да? Коли громада святкує разом, не кожен вдома, тихенько. Сьогодні дуже багато міст України святкує. Дніпро, Миколаїв, Вінниця, Луцьк і Житомир, да? Який, в принципі, завжди був патріотичний, історичний, працьовитий, науковий, творчий. І дуже, ну, дуже гарні люди. І тому я думаю, що саме дуже класно, коли президент України, да, зможе не тільки заїхати в Вінницю, приїхати в Житомир, поспілкуватися з людьми. Сьогодні річниця мого весілля з Мариною. Побралися на наше весілля було 34 роки тому. І кажуть, що це бурштинове весілля. Ми думали, де їхати святкувати бурштинове весілля? Запропонували, щоб в Житомирі. Виявилося фантастичне свято в Житомирі. Чому це фантастичне? Бо ви є найкраще. Я хочу подякувати всім вам за гостинність. І дощ навіть нам не заважає, бо дощ – це до вдачі, до прощі, до успіхів. Дівчата, проходьте, вставайте біля Марини. Дуже дякую вам! Хай щастить! Звідки ви нашинками?